Сокет AM5 – це приваблива платформа з перспективою довготривалої підтримки. Але на початковому етапі вхідний квиток для переходу на нову екосистему виявився досить коштовним. Вартість процесора, материнської плати та оперативної пам'яті DDR5 у сукупності давали чимало приводів розмірковувати над тим, чи прийшов вже час збірки нового ПК на Ryzen 7000. Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. Розглянемо варіант економії. Компанією AMD були представлені 4 набори системної логіки для нової платформи AM5. Більш доступні AMD B650i та B650, а також топові AMD X670i та X670. Спочатку ми розглядали материнські плати на топових чіпсетах. Тепер же настав час розглянути рішення на народному. MSI Mac B650 Tomahawk Wi-Fi. Це гарний представник сучасної недорогої системної логіки, яка потребує значно скромніших капіталовкладень. Знайти цю материнську плату у продажу ви зможете за приблизно 10 тисяч гривень. Звісно, ціни поки що трохи завищені, але не забувайте про гарну тенденцію, якою славиться AMD, а саме значне зниження цін через деякий час. Тепер давайте поглянемо, які технічні характеристики має піддослідна материнська плата. Материнська плата постачається в упаковці з характерним для лінійки Mac оформленням. На звороті знаходиться вичерпний опис її ключових особливостей та переваг. Комплектація цілком достатня. Ось що чекає нас у коробці. Один SATA кабель, 2 EZ M2 кліпс для кріплення M2 накопичувачів, антени для Wi-Fi модуля, набір наклейок, посібники для користувача. MSI Mac B650 Tomahawk Wi-Fi виконана у темній гамі і має досить строгий дизайн. З переваг відзначимо масивний пластиковий кожух та наявність 3 слотів для M2 накопичувачів з радіаторами охолодження для 2 із них. Заводське RGB підсвічування на платі відсутнє, але користувач без проблем зможе побудувати своє за допомогою роз'ємів LED RGB Header. На звороті знаходиться стандартна опорна пластина процесорного роз'єму, а також гвинти кріплення радіаторів охолодження чіпсета та підсистема живлення процесора. Тут також все досить стримано, без зайвих дизайнерських рішень. Тепер розглянемо детальніше фронтальну панель. У нижній її частині розташувалися колодка підключення аудіороз'ємів передньої панелі, роз'єм контролера налаштування, роз'єм датчика відкриття корпусу, роз'єм для світлодіодної стрічки та ARGB роз'єм, а також колодка підключення кнопок і індикації фронтальної панелі та перемичка Safe Boot. Тут же розміщені 2 колодки для активації портів USB 2.0. Корисними елементами не обділений і правий край плати. Тут розпаяні 2 роз'єми. Один вертикальний для підключення порту USB 3.2 Gen 2 Type-C та один горизонтальний роз'єм для USB 3.2 Gen 1. Також тут розміщена колодка ARGB підсвітки та діагностичні індикатори. Поруч бачимо 4 DIMM-слоти для встановлення модулів оперативної пам'яті стандарту DDR5. Фіксатори є з обох боків. Підтримуються модулі з частотою понад 6600 МГц, а максимальний загальний об'єм може становити 128 ГБ. Також є підтримка профілів розгону пам'яті AMD Expo. Для розширення функціональності MSI Mac B650 Tomahawk Wi-Fi є 3 слоти: PCI-Express 4.0x16, ще один PCI-Express 4.0x16 у режимі X4 і PCI-Express 3.0x1. Підсилений і готовий надати 16 ліній PCIe тільки верхній слот. Тепер скажемо трохи слів щодо розміщення слотів для M2 накопичувачів. Один такий ви можете побачити над верхнім PCIe X16, а 2 інші під нижнім PCIe X16. Усі вони підтримують пристрої формату M2 2260 та 2280. І тут немає значення, котрий з них ви будете використовувати, адже вони всі працюють у режимі PCIe 4.0 X4. Для охолодження накопичувачів використовуються окремі радіатори з термопрокладками, які кріпляться за допомогою гвинтів. Якщо вам замало 3 високошвидкісних накопичувачів, дискову підсистему можна доповнити за допомогою 6 роз'ємів SATA 6 Гбіт на секунду, 4 з горизонтальним розташуванням та 2 з вертикальним.
Система охолодження MSI Mac B650 Tomahawk Wi-Fi містить такі елементи: радіатор на чіпсеті, радіатори на M2 накопичувачах та пару алюмінієвих радіаторів на елементах підсистеми живлення. Під час тестування 170-ваттного 32-потокового AMD Ryzen 9 7950X ми побачили такі значення температур. Як бачимо, кількості та розмірів радіаторів цілком достатньо для ефективного охолодження компонентів плати. Живлення процесора реалізоване на базі двох 8-контактних роз'ємів ATX 12V, що дозволяє нам використовувати навіть топові рішення лінійки Ryzen 7000 без обмежень за енергоспоживанням. Здійснюється воно за 12 плюс 2 плюс 1 фазною схемою для обчислювальних ядер і додаткових вузлів з показником номінального струму до 80 А. Елементна база плати складається з твердотільних конденсаторів, ферритових дроселів та мікросхем від Monolithic Power Systems. Підсистема живлення процесорних ядер керується SHIM-контролером того ж виробника. Ще дві фази відведено для SOC і iGPU. Мультиконтролер на платі представлений мікросхемою від Nuvoton. Підтримку мережевих з'єднань забезпечує LAN-контролер Realtek, здатний передавати інформацію зі швидкістю до 2,5 Гбіт на секунду. Ну а за роботу Wi-Fi та Bluetooth відповідає модуль виробництва Mediatek. Зона аудіо відокремлена від основної частини текстоліту і представлена HDA-кодеком Realtek ALC4080 та аудіоконденсаторами. Кодек має 10 каналів ЦАП, що підтримують одночасне 7-1-канальне відтворення, а також 2 канали незалежного стереовиходу. Тут головна особливість полягає в тому, що цей кодек на материнській платі підключається через шину USB. На інтерфейсну панель материнської плати виведені кнопка оновлення BIOS, порти HDMI 2.1 і DisplayPort 1.4, 3 USB 3.2 Gen 2 Type-A, 1 USB 3.2 Gen 2x2 Type-C, 4 USB 3.2 Gen 1 Type-A, ще 2 USB 2.0, RJ45, 2 конектора антен Wi-Fi, Optical SPDIF-out і 5 аудіопортів. Виробник заявляє підтримку сучасних бездротових інтерфейсів Wi-Fi 6 і Bluetooth 5.3. Для цього у комплект постачання входять 2 антени. Також слід трохи розповісти про можливості реалізації активного охолодження. Плата має 8 4-контактних роз'ємів з підтримкою SHIM-регулювання швидкості. Один з них слугує для системи охолодження CPU, один призначений для під'єднання помпи, а 6 інших – для корпусних вентиляторів. Материнська плата, звичайно, використовує сучасний завантажувач MSI ClickBIOS 5 на основі графічного інтерфейсу UEFI, який дозволяє здійснювати налаштування за допомогою миші. Функціональні можливості BIOS дозволяють не лише оптимально конфігурувати систему, налаштовувати режими роботи кожного вентилятора, а й здійснювати розгін. Також маємо легкий доступ до вибору доступних XMP профілів. Для моніторингу системної інформації можна використовувати спеціальну вкладку Hardware Monitor чи коротке зведення інформації у верхній частині вікна, яке буде відображатися при виборі будь-якого розділу. Також є можливість моніторингу системи та здійснення налаштувань безпосередньо із ОС за допомогою програми MSI Center. Під час стрес-тесту CPU-Z без розгону частота Ryzen 9 7950X зафіксувалася на стабільних 5,3 ГГц для усіх ядер при напрузі 1,278 тисячних вольта. Більш вимогливий стрес FPU в тій же AIDA 64 зменшив частоту та напругу на процесорі 5,2 ГГц при 1,214 тисячних вольта. Тротлінгу не було. Вся система при цьому споживала 335 Вт. Проблем з оперативною пам'яттю теж не виникло. DDR5 5200 Kingston Fury миттєво запрацювала на частоті XMP профіля. У той же час, як комплект DDR5 6000 стабільно функціонував на частоті Expo профіля 6000 МГц. Що ж, настав час перевірити можливості розгону. Цього разу ми також використовували автоматичний розгін в BIOS. При цьому LLC було зафіксовано на рівні 5. Частота процесора в BIOS показувала 5,5 ГГц, але CPU-Z та системі не вдалося зафіксувати зміну частоти. Напруга, у свою чергу, становила 1,36 вольта.
У той же час комплект DDR5 6000 Kingston Fury запустився і стабільно працював на частоті 6200 МГц, без зміни таймінгів. При збільшенні частоти до 6400 МГц та таймінгів до 38, 2 по 39 і 81 система запускалась, але стрес-тест пам'яті вже не проходила. Для перевірки можливостей материнської плати використовувалося таке обладнання. Система з материнською платою MSI Mac B650 Tomahawk Wi-Fi добре впоралася з усіма проведеними тестами. А топовий 16-ядерний AMD Ryzen 9 7950X весь час працював стабільно. Звукова підсистема на основі кодека Realtek ALC 4080 демонструє високу якість звуку. З такою навряд чи у когось з'явиться бажання докуповувати дискретну аудіокарту. Материнська плата MSI Mac B650 Tomahawk Wi-Fi дає можливість своєму потенційному покупцеві зібрати систему на платформі AM5 за цілком адекватну ціну. Адже вона має усе необхідне для комфортного її використання найближчі декілька років. А той самий PCIe 5.0 тут і зараз потрібен далеко не кожному покупцю. Тим паче, що твердотільні накопичувачі з його підтримкою можна перерахувати на пальцях, а відеокарт взагалі ще не існує. Для задоволення усіх забаганок типового користувача платі достатньо підтримки PCI Express 4.0 для відеокарти та накопичувачів. Тож материнська плата вийшла дуже практичною в усіх аспектах. Не у кожній материнці цього цінового сегменту можна зустріти Wi-Fi 6, 2,5 Гб на Ethernet та USB Type-C 2х2. А тут усе це є. Підсистема живлення без проблем справляється з Ryzen 7 7950X. При цьому маємо низькі температурні показники на радіаторах та дроселях. У підсумку MSI Mac B650 Tomahawk Wi-Fi дуже цікавий варіант, особливо якщо ви не бажаєте переплачувати за функціонал, який буде задіяний там колись у майбутньому, та шукаєте оптимальне відношення ціни до можливостей та якості кінцевого продукту. Ну що скажете, ви б купили собі таку? А поки відповідаєте, дякуємо за увагу! Підписуйтеся на канал, радьте його друзям, оцінюйте нашу роботу вподобайкою. До нових відео! Все буде Україна!